Вітаю усіх, хто дивиться телеканал «Март». Це програма «Діалог». В студії для вас працює Катерина Сільман. І сьогодні наш гість – доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри української філології та міжкультурної комунікації Чорноморського національного університету імені Петра Могили Тетяна Шестопалова. Тетяна Павлівна, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Країна оговтується після карантину, в нас триває адаптивний карантин. Розкажіть, як вища освіта пережила цей період? Я вважаю, що успішно, без втрат. Під час карантину нам вдалося організувати освітній процес, вдалося продовжити навчання. Дії адміністрації університету, нашого першого проректора навчального відділу, як на мене, були просто блискавичними в цій ситуації. І на початок офіційно оголошеного карантину ми вже мали розклад відповідний, ми вже мали цілу купу, я би сказала, дуже корисних методичних вказівок. І ми могли організовувати навчальний процес. Але, звісно, в практиці завжди є якісь особливості, якісь зміни. І тому, яка б не була добра теорія і методика дистанційної освіти, то практика виявила ще дуже-дуже багато проблем. Це зрозуміло. Я вважаю, що це нормально, було б дивніше, якби проблем взагалі ніяких не виникало. Але дистанційна освіта показала, що, по-перше, це дуже важливий і дуже потрібний, актуальний спосіб організації освіти і отримування здобуття освіти. Дистанційна освіта потребує ще і викладачів, і від викладачів, і від студентів, докладання багатьох зусиль, яких ми раніше не докладали. Да? Не докладали тому, що були інші, не тому, що не треба було докладати ці зусилля, а тому, що були інші шляхи організації навчання. Як на мене, це дуже добре і це цікаво, коли студенти можуть знаходитися в різних місцях, в різних містах. І в той же час досить синхронно отримувати знання, спілкуватися із викладачами. В той же час, під час організації дистанційного навчання, ми зіштовхнулися з кількома питаннями, і я впевнена, що на ці питання ми будемо знаходити і знайдемо відповідні рішення. Це і освітні платформи, яка оптимальніша, або, можливо, знову ж таки, набір якихось освітніх платформ. Це і можливість все ж таки бути поряд зі студентом, хоча б віртуально, коли у студента виникають свої запитання, їх виникає багато. У мене навіть таке відчуття, що я би дуже хотіла, аби якісь фахівці з дистанційної освіти, програмісти, розробили якихось ботів для того, щоб можна було якось класифікувати запитання і щоб студенти могли ось відшуковуватись на якийсь певний тип запитань, отримувати свої відповіді. Я би дуже хотіла, щоб дистанційна освіта була забезпечена якісним інтернет-зв'язком, але це знову не наша проблема, да? Це все ж таки питання іншої гілки такого забезпечення. Комунікації. Тому проблеми були, але ми виходимо, як на мене, з честю із цього стану, да, із стану карантину. Студенти вже можуть приходити, дотримуючись санітарно-гігієнічних норм відповідних, як і викладачі, вони можуть приходити до університету, якщо це маленькі групи, якщо більше ми продовжуємо вчити їх в дистанційному режимі, використовуючи різні платформи. Але я думаю, що це був дуже добрий, я би сказала, такий поштовх для того, щоб урізноманітнити і шляхи надання знань, і способи їхнього отримання, і закріплення цих знань. І наступного року навчального, безперечно, ми будемо проводити відповідні семінари і тренінги, будемо брати участь в тих, хто буде організовувати хтось, щоб бути більш підготовленим до відповідних ситуацій. Чи не вплинуло дистанційне навчання на рівень знань студентів? Чи не погіршився він? Чи ви змогли вони отримати всі ті знання, які мали б отримати за навчальною програмою? Чи щось доведеться у вересні надолужувати? Я завжди була впевнена в тому, що процес отримування знань дуже індивідуальний. Ті, хто хоче отримати знання і знає, куди він їх далі буде прикладати, ці знання –
Той, я думаю, що нічого не втратив. Викладачі були, матеріали були викладені, ну, насамперед на базовій платформі, да, з якою працює університет, це Moodle. Відбувалися зустрічі, наприклад, там на Zoom-конференціях, у Skype, ну, на різних інших платформах. Якщо студенти мотивовані і вони розуміють, для чого вони вчать якийсь предмет або якийсь матеріал, то вони нічого не втратили, вони не могли нічого втратити. Викладачі докладали дуже серйозних зусиль для того, щоб справді працювати зі студентами. Інша справа, що особливо перші 3 тижні карантину, коли все ж таки переважна частина нашого суспільства була досить розгублена, да, від верхівочки його і аж до таких наших, скажімо, домашніх якихось таких середовищ, то частина, можливо, студентів трошки охолола до того, що треба бути зібраним, треба бути дисциплінованим, треба виконувати завдання, треба звертатися до викладача. Але такі люди завжди були. Себто є ті, що попереду, є ті, що посередині, і є ті, що плентаються позаду. Я вважаю, що освіта, яку набували наші студенти, цілком може конкурувати із, скажімо так, з тією освітою, яку вони до карантину відбували. Але я не за те, щоб дистанційна освіта цілковито поглинула ось цю денну, стаціонарну форму навчання, тому що справді питань ще дуже і дуже багато. Ну, наприклад, такі, ми дуже багато, мабуть, мемів, карикатурок різних бачили про те, що фактично це два війська, викладачі і студенти, або вчителі і учні, які один одного, здається, хочуть уморити одні інших кількістю завдань, які видають, да, а інші тих, що їх виконують, пишуть, і попробуйте тепер, спробуйте все це перевірити, встигнути. Да? То справді ми були ось у такому... Ну, мабуть, більше втомлені, ніж завжди. То і студенти теж так відверто говорять, що ми дуже втомилися, краще б ми прийшли на заняття, тому що там можна було поговорити, а тут нам переважно дають ті завдання, які треба писати. І в цій ситуації, як на мене, особливо для філологів, треба би подумати над більш розмаїтими такими формами надання знань і перевірки цих знань. Тому що для нас особливо спілкування – це насамперед і не письмо, да, хоча, безперечно, правила треба знати, вміти грамотно висловлювати свою думку на письмі, але це іще і творче мислення, але це ще і емоційний інтелект, але це ще і передача якихось цінностей своїх, які передаються не тільки на папері, не тільки через усне мовлення, а навіть просто через живе спілкування, через контакт очима, да? Через жестикуляцію, через міміку викладача і студента. І ось в цій ситуації, як на мене, ну, перед нами справді стоять ще дуже серйозні і в той же час дуже цікаві, інколи страшно веселі питання про те, як організуватися так, щоб ми один одного не уморювали, а отримували постійне задоволення від своєї роботи. На ваш погляд, загалом вища освіта готова до таких кардинальних змін, до таких новацій, до різкого запровадження дистанційної освіти? Або, наприклад, якщо ви представляєте кафедру української філології, наскільки швидко сучасний новий письменник, наприклад, потрапляє до навчальної програми? Ось наскільки гнучка навчальна програма у вищій освіті? Ой, Катя, мені так подобається, що ви одразу в одному питанні зразу купу проблем зачепили і зв'язали все в один такий букет, я би сказала, питань. Я спробую не упустити нічого з того, про що ви запитували, але от від самого початку там було таке. Значить, чи готова наша вища освіта, да, до запровадження, до стану карантину, до запровадження дистанційної освіти? Ну, як виявилось, взагалі цілий світ був не готовий до цього. Ми не виняток, я вважаю, що Україна і вища освіта в Україні, і взагалі освіта в Україні, ми не виняток із загальної глобальної ситуації, коли справді світ опинився дуже розгубленим, да, перед ось оцими абсолютно, ну, унікальним, перед цим унікальним викликом нашого життя. Тому сказати, що була зовсім готова вища освіта, так само, як і будь-яка інша, так само, як і родини, да, наприклад, або виробництва, або якісь офіси і підприємства, що ми були готові, ми були до цього не готові. Але людина на те, вона і є, щоб на оці виклики
не забувати, що на деякі виклики треба дуже оперативно, гнучко і швидко реагувати. Я вважаю, що, ну, принаймні в нашому університеті ми змогли оперативно, гнучко, швидко, наскільки, знову ж таки, це можливо в цій ситуації, відреагувати на виклик ось такої пандемії. Щодо, власне, і, як на мене, саме наша філологічна свідомість теж якраз цьому сприяє, тому що філолог мусить вміти мислити креативно, нестандартно, мусить зважуватись на якісь неординарні кроки. Філолог має здатність, знову ж таки, підключати свій емоційний інтелект для того, щоб не розгубитися, да, все ж таки на індивідуальному такому особистісному рівні, для того, щоб взяти себе в руки, сказати собі якісь правильні слова і підтримати цими правильними словами когось іншого. І тому, безперечно, цей виклик, як я вже говорила про це, такий виклик, він просто стимулює до дії. Я не хочу сказати, що когось він має, знаєте, так дуже засмутити і сказати, ну, Боже, ну, знову якісь неприємності, так хочеться іти вже звичним шляхом. Я завжди говорю, я трошки авантюристка за внутрішнім своїм таким складом, то я завжди вважаю, що би не ставалося в цьому житті, якого б воно на перший погляд, якими б, можливо, непривабливими були якісь певні події, які стаються біля нас чи з нами, в них завжди є якийсь плюс. Ось оцей випадок, стан, вірніше, суспільний, глобальний стан, з якого я дуже надіюся, ми виходимо і виходимо на тривалий період, і дай Бог, щоб восени не повторилася знову загроза зараження цілого суспільства, я вважаю, що це дуже хороший поштовх кожній людині переосмислити себе, свою поведінку, свою діяльність, свою роботу, свій настрій, свою можливість контактувати з рідними, з професійними колами і рухатися далі, щоб не відбувалося. В умовах, коли значна частина випускників шкіл намагається вступити за кордоном до вищих навчальних закладів, зокрема, популярною є країна для наших школярів – це Польща, вони, так, ще навчаючись в школі, вже онлайн вступають до польських університетів. Як думаєте, чи можна їх переконати все ж таки залишатися вдома, залишатися в Україні і навчатися в Україні і в Миколаєві, зокрема, і чи варто це робити? Чи це якісь такі глобальні тенденції, коли дійсно кордони навіть в навчанні тут зникають? Мені взагалі дуже подобається концепт глобалізму. Мені подобається і подобалося вже багато років, ось як я стала доросла, усвідомлювати, що кордони стають все більш ефемерними, все більш прозорими, що можна подорожувати, якщо ти маєш таку змогу фінансову, там, в часі змогу і так далі. Але в той же час, справді, цей виклик для нас сформулював ще одне питання. Якщо їхати кудись далеко навчатися, особливо після школи, особливо, коли тобі там скільки, 17, комусь 18 років, я, наприклад, взагалі в 16 закінчила ще школу, да? По-різному буває, то ось, можливо, треба дуже добре, вірніше, подумати, перш ніж куди їхати. Я вважаю, що взагалі-то дуже б хотіли, щоб ми могли в сьогоднішній рекламі спеціальності, не тільки я, але і всі завідувачі, всі ректори університетів, декани, взагалі зацікавлені сторони освітнього процесу, стейкхолдери, да? Сучасне таке слово, яке дуже часто використовують, щоб ми всі зрозуміли, наскільки це теж важкий виклик виїхати в іншу країну, опинитися в новому культурному середовищі, в мовному середовищі новому. Дуже непогано в цій ситуації після школи все ж таки навчатися вдома. Все ж таки навчатися десь близько, біля дому, не виїжджати поки що з України. Да? Можливо, навіть оцей рік варто би справді побути вдома і подивитися, як буде далі розгортатися ця ситуація. Взагалі-то це нормальна світова практика. Бакалаврат варто завершити десь близько від дому.
щоб мати змогу, можливо, пережити якісь перші стреси з батьками або з друзями, з рідними, з тими людьми, яких ви давно знаєте і які вас зрозуміють. Щоб мати змогу, знову ж таки, повільно, поступово адаптуватися до нових умов твого життя. Адже ми знаємо, що університети завжди, насамперед, це не просто, скажімо, університет академічний, да, який дає знання. Це, насамперед, будь-яка освіта і університет, зокрема, це школа життя. Завжди дуже легко і дуже приємно входити спокійно, послідовно ось в це життя. Бакалаврат варто провчитися вдома. Це не тільки тому, і насамперед не тому, що, скажімо, я завідувач кафедри, і я хочу, і я знаю, що моя кафедра має дуже хороший, потужний потенціал для того, щоб навчити і філолога, і вчителя, тому що моя кафедра опікується навчанням і майбутніх вчителів української філології та англійської мови, і філолога. Ми україністами, другою мовою яких є англійська і далі ще і переклад, вони спеціалізуються в перекладі. Але ще й тому, що я мама дорослого сина, і мій дорослий син бакалаврат закінчував вдома, в нашому місті, в університеті мого рідного і його рідного міста. Після бакалаврату вже студент особистість, я би сказала, більш дорослою вже є особистість, більш зрілою. Ця людина, скажімо, вже отримує такий суспільний імунітет, можливо, до якихось ударів долі, да, до певного нерозуміння або, навпаки, яку, ну, скажімо, нерозуміння суспільства, якогось членів суспільства до поведінки цієї особистості, да, або до її цінностей, або до якихось уподобань. Людина стає більш дорослою і здатною краще за себе постояти, навіть в такому моральному сенсі, да, і в настроєвому. І тому магістратура, чому ні? Да? Чому після бакалаврату, наприклад, не поїхати в інше місто, в іншу країну, не здобувати і не стверджувати себе в тому, що за 4 роки, можливо, стало вашою або мрією, або вашою метою життя, або вашою з такою чітко виваженою перспективою. Філологія і середня освіта, як на мене в цьому плані, дуже хороший старт. Тому що спілкуватися завжди треба з людьми. Ми розуміємо, що людський чинник нікуди не дівається. Да? Якщо ми навчимося спілкуватися, та ще й кількома мовами з вами, да? А знову ж таки під ось такою шапочкою української філології в Чорноморському національному університеті ховається не одна українська філологія. Я вже сказала, що це англійська мова, і обов'язково наші студенти вчать якусь із слов'янських мов, або польську, або болгарську. Мені більше до сноги болгарська мова. Ну, от це мої якісь суб'єктивні такі, скажімо, переживання цієї країни, людей, яких я знаю з цієї країни. Я жодною мірою не заперечую, що польська дуже класна і дає Польща багато можливостей, да, нашим учням, теперішнім учням, да, вчитися в цих університетах. От. Але, отже, це може бути польська або болгарська мова. Це дуже добрий початок. Я перепрошую, якщо за 4 роки ми навчимося гарно презентувати свою країну рідною мовою, знаючи її історію і культуру, презентувати в іншому місті або в іншій країні, та будемо знати мову міжнародного спілкування англійську, та будемо знати ще одну із слов'янських мов близьку до нас, болгарську або польську мову, то ми можемо вступити в будь-яку магістратуру, але це буде свідомий вибір. Мені, чесно кажучи, трошки шкода наших учнів. Я зараз знаю, у мене є друзі, які спілкуються із батьками теперішніх абітурієнтів, із самими абітурієнтами. Як завжди, батьки хочуть найкращого для своїх дітей. Ті, що хочуть найкращого, на сьогодні вчать їх іноземної слов'янської мови, ну, насамперед польської. Да? І для того, щоб дитина, коли закінчить школу, мала змогу швиденько виїхати до Польщі. Тому що наразі це, напевно, найлегше. Саме це найлегше, да, виїхати. Безперечно. Але Польща нікуди не подінеться. Польща наразі настільки, знову ж таки, поставила, наскільки я розумію, на потік освіту, що це не гарантія. Навчання за кордоном – це не гарантія отримування доброї, якісної освіти. На жаль, це ще наші радянські такі стереотипи, які нас тягнуть назад, що за кордоном має бути краще. Такий іноземний дефіцит. Добре, да, там, де нас немає. Добре, там, де нас немає, да. Не поспішайте, шановні батьки, якщо є змога залишити дитину на 4 роки десь
поряд, біля себе, підтримати цю дитину. Да? Не означає опікати, да? Не означає там постійно слідкувати, що стежити, що вона робить. Але в той же час дуже коректно, м'яко спрямовувати цю дитину на першому курсі, на другому, на третьому вони вже більш вільні наші студенти, більш незалежні робляться. Не поспішайте відправляти. Від них магістратура нікуди не втече. Якщо вони будуть розуміти, що їм справді дуже треба поїхати в іншу країну, здобувати освіту за кордоном, то вони мусять бути уже озброєні відповідними знаннями. Вони мусять бути впевнені, у них добрий тил. Вони вже щось знають. Вони не просто горобчиками, да, неопереними, там десь їх пересаджують з одного гнізда, нібито в інше гніздо. А вони вже справді особистості після четвертого курсу, і це може бути так. Під час навчання у них є можливість, у студентів, які навчаються на кафедрі української філології, чи є можливість стажуватися за кордоном, зокрема в Болгарії або в Польщі, мову цих країн вони вивчають, якщо? Так, у них є така можливість їхати за кордон. Насамперед, це літні табори при університетах, літні практики. Наші студенти фактично кожного року, за бажанням, само собою зрозуміло, да? Кожного року їдуть і практикуються у мові. Потім вони знаходять собі якусь там літню роботу. Потім вони там зав'язують контакти. І Польща, і Болгарія. Зараз у нас є ось такі, вже оголошення з'явилися, наші викладачі, які постійно опікуються цими практиками, цими літніми стажуваннями. Вони дають студентам зацікавленим інформацію і, безперечно, можна поїхати десь працювати. Вибачте, працювати над собою, я це мала на увазі. Щодо ось того, що робити старшим студентам, мовна практика – це один момент. На сьогодні університет співпрацює із іншими міжнародними програмами. Зокрема, мені дуже імпонує програма Fulbright. Вона така дуже різнорівнева, вона спрямована на різні верстви, я би сказала, на різні шари освітнього простору. І ви були студентом цієї можливо, програми. Саме тому теж я дуже зацікавлена в тому, щоб сказати кілька слів про цю програму, тому що я двічі мала стипендію цієї програми академічних обмінів. Але я зараз навіть не про академічні, не про дослідників, які можуть поїхати і робити свої проєкти там або викладати, наприклад, в Штатах. Да? Але ось, наприклад, на сьогодні дуже є хороша програма, яка стосується студентів старших курсів, третій, четвертий курс. Це, наприклад, програми для кандидатів, хто може бути асистентом викладача української мови і літератури в американських коледжах. І це програма саме для студентів, для бакалаврів, для магістрантів, для наших. Це програма, яка дає дуже класний, хороший старт дослідникові, тобто не Польща і Болгарія, а Західний світ, який дає змогу подивитися і проаналізувати систему їхньої освіти. Да? Як там відбувається навчання у вищій школі, у передвищій школі. До речі, дуже важливо, що ось ті, хто будуть фіналістами цієї програми, можуть і так само мусять, за умовами програми, брати кілька курсів в університеті, вчитися там. Дай Бог, щоб ці діти поверталися до нас назад, бо, власне, їхня і віза передбачає, що вони мусять додому повернутися після того, як вони попрацювали в західному світі. Над собою попрацювали і для себе, і, я думаю, для країни, бо ці діти виступають і послами культури української, і послами України, як такої. Тому можливості для тих, хто хоче, і знає, що він конкретно хоче, чи вона насправді, да? Він і вона, гендерна рівність. Що хочуть студенти, ось ці можливості є для всіх, аби тільки ми хотіли, аби тільки ми не говорили, все, карантин, треба лягти на ліжко і можна спати, або просто читати якусь таку дуже легеньку літературу, да? Все світ закрився, для мене нічого не існує. Неправда це. Є навчання, є контакти, є зв'язки, є Польща, є Болгарія, є Штати. Я впевнена, що є і
є можливість і навчатися за програмами інших країн. У нас прекрасні зв'язки із Німеччиною, наскільки я знаю, з Іспанією, з Італією. Наш інститут філології має угоди із низкою університетів європейських за Erasmus, за програмою Erasmus+. І це теж іще можливості, десь додаткові, десь базові, основні можливості для того, щоб наші студенти не почувалися чимось обділеними, чимось гіршими за тих, хто навчається в Польщі. Я впевнена, що це не гірше. Миколаїв не гірше. Це в рівень, в багатьох точках і в багатьох опціях це краще, ніж поїхати і вчитися десь навіть в якомусь приватному виші, який незрозуміло, скажімо так, який рівень він дає приватному виші за кордоном. Наостанок запитаю вас, незабаром у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбудеться День відкритих дверей. І він відбудеться у такому незвичному онлайн-форматі. А що запропонуєте абітурієнтам, які завітають на такий онлайн-День відкритих дверей? Я дуже хотіла б зберегти інтригу до цього дня. Тому я не скажу, що ми запропонуємо. Безперечно, ми будемо в межах тієї лінії, яка на сьогодні вже, скажімо, прокреслена нашим університетом і відповідними структурами. Для нас це цікаво. Це вже тепер, як на мене, після карантинної доби, це вже маленький виклик, це вже невеликий виклик провести День відкритих дверей онлайн. Тим більше, що прецеденти вже такі були в низці інших закладів вищої освіти, в інших містах. Я слідкувала за цими заходами. І це цілком може бути добре. Я запрошую всіх долучатися, слідкувати за нашою інформацією. Там буде, значить, що я можу одразу сказати, що це, безперечно, дуже важливі три частини. Я би радила всім абітурієнтам і їхнім шановним батькам відбути, відвідати всі три частини ось цього дня відкритих дверей. Бо перша частина – це зустріч з відповідальним секретарем приймальної комісії, це зустріч із ректором, це зустріч із вищим керівництвом університету, це можливість отримати відповіді з перших вуст на свої запитання. Друга частина – це знайомство із факультетом або інститутом, який ви для себе вважаєте пріоритетним. І третя частинка – це знайомство вже зі спеціальностями, з освітніми програмами, які можуть запропонувати вам викладачі кафедри відповідного структурного підрозділу, відповідного інституту чи факультету. Я впевнена і я можу завірити, що кожна частина вартує того, щоб витратити на неї час, щоб посидіти біля комп'ютера, щоб зареєструватись на цей день відкритих дверей, виділити час, побути з чашечкою чаю, можливо, кави чи там лимонаду, склянкою лимонаду, посидіти перед екраном комп'ютера. І все ж таки ось цю можливість для себе, можливість навчання в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили, осмислити, продумати, зважити і зробити свій вибір. Він не буде справді помилковий. 4 роки навчання. Далі може бути і магістратура в цьому університеті. Але я повторюся, це справді світова практика. Бакалаврат краще відучитися вдома. А магістратура теж може бути вдома, але може бути і ще десь. Приходять. Хай випускники приходять до нас, хай вони вчаться близько від дома, хай батьки не хвилюються, чи голодні їхні діти, чи добре вони спали, чи ніхто їх не образив. Все має бути під контролем, таким культурним, лояльним, але і під, скажімо так, ну, з любові і з поваги до абітурієнтів має робитися. Дякую вам за цю розмову і дякую, що розвиваєте і українську філологію, я випускниця цієї кафедри, і що розвиваєте вищу освіту. Дуже приємно, що запросили, я вам дуже вдячна. Нашим глядачам я нагадую, що сьогодні ми говорили з доктором філологічних наук, професором, завідувачем кафедри української філології та міжкультурної комунікації Чорноморського національного університету імені Петра Могили Тетяною Шасопаловою.